На Кіровоградщині водоканал нараховує абонентам тисячі гривень боргу. У Кропивницькому СІЗО проводять лекції для ув'язнених, а в Олександрії відкрили хаб для жінок. В етері CBN тиждень говоримо про головні події в області. У студії для вас працює Анна Гончаренко. Вітаю! Цей випуск ми починаємо з новини, яка стосується сотень абонентів водоканалу Дніпро-Кіровоград, а незабаром може торкнутись усіх жителів багатоквартирних будинків області. Борги у кілька тисяч гривень за воду нарахували споживачам у різних громадах Кіровоградщини. Колізія виникла в багатоквартирних будинках, де встановили загальні лічильники. З їх допомогою водоканал вираховує різницю між показниками лічильників у квартирах та загальними, а потім розділяє її між мешканцями. В результаті часом абоненти вимушені платити за воду більше, ніж спожили фактично. Скарги людей та аргументи іншої сторони зібрали мої колеги. Олександрійка Антоніна Ближнікова звернулася до місцевого підрозділу УКВП «Дніпро-Кіровоград» з метою переоформлення особового рахунку. Виявилося, що він заблокований. Мені сказали, що мій особистий рахунок заблоковано і лічильник знятий з обліку, тому що давно ніхто не приходив і не перевіряв показники лічильника. Жінці запропонували зробити повірку лічильника за власний рахунок, не дивлячись на те, що вона справно платила абонплату. Після повірки виплив чималий борг. З'ясувалося, що в мене борг 7200 гривень. Невідомо, звідки взявся цей борг, якщо його на протязі всього часу не в особистому кабінеті. Не було ні тоді, коли я зверталася до них перед повіркою лічильника, теж такого боргу не було. При цьому жінка запевняє, що справно сплачувала за водопостачання. Всі платежі є, всі квитанції роздрукували, я все в мене є, все по показникам лічильника. Але мені ще сказали таке, що є загальний лічильник на будинок, і весь борг, який є за будинок, я повинна буду платити. Випадок Антоніни не єдиний. З подібними скаргами олександрійці неодноразово звертаються до керівництва міста. От всі ці люди сказали, що водоканал хоче, щоб вони сплатили від 30 до 50 тисяч гривень кожна. Схожа ситуація і у Кропивницькому. В п'ятиповерхівці у спальному районі міста вже рік стоїть внутрішньобудинковий лічильник на воду. Встановили прилад без попередження мешканців. Його люди знайшли на водогінній трубі в підвалі. Ніхто не предупреждав, зібрання не було. Нічого не було. Прийшли, поставили нам цей водомір і тепер начисляють, на всіх розкидають, скільки тут набігло. Тож тепер, крім рахунків за показниками з квартирних лічильників, мешканцям нараховують додаткові кубометри із загального лічильника. І вдома в мене лічильник, я плачу по своїх кубах і плюс мені додають ці куби. І за ці куби я плачу. Хто-то може не платити, хто-то може не те саме, а я буду платити. В цьому місяці було 500 кубов. В тому місяці мені було 12 гривень заплатити, тепер 42 гривні. Чого? По якому вони розрахунку це розраховують у ці всі лічильники? Інша мешканка будинку Людмила Артеменко має повірений лічильник в квартирі, показники з якого систематично передає фахівцям водоканалу. Жінка не розуміє, чому має платити за даними загального лічильника. Нарахування з нього вона періодично отримує з березня минулого року. Кожного місяця вони мені дають, допустим, якщо я передаю показники 25-го або 26-го, вони мені передають, що в мене по кубам і плюс абонплата. А як уже 6-го і 7-го я передаю, вони тоді мені дають з домовим лічильником. От як вони розраховують іменно оцей показник у цього домового лічильника? Мешканка будинку Тетяна Сльозавіна підрахувала, що після встановлення загальнобудинкового лічильника, крім реально спожитої щомісяця, має додатково платити за майже 2 кубометри води. А це вдвічі більше, ніж використовує жінка. Ми дзвонимо їм і питаємо, а скільки нам платить за воду? І вони нам кажуть, що з общодомовим счетчиком така-така-та сума. А що я можна платити за когось, за воду, якщо я не ворую? Я одна живу, я мало розходую воду. В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що ця ж проблема є і у знам'ячан. Перші загальнобудинкові лічильники води на Кіровоградщині почали встановлювати саме у Знам'янці ще у 2020 році.
людям було незрозуміло, і нікому було незрозуміло, коли в мене у квартирі стоїть лічильник, от поставили общопорядковий лічильник, і потім мені ні з того, ні з цього додають якусь кількість води, тому що хтось в будинку не платить, або ще якась інша причина, не зрозуміло, у мене договір є на мій лічильник. У Знам'янці за цей час навіть встигли розробити свій алгоритм вирішення проблеми, але він передбачає тривалі судові процеси та індивідуальний підхід. Водоканал, наприклад, подає на споживача відповідний позов про стягнення боргу. Споживач подав зустрічний позов до водоканалу про визнання неправомірних їх дій і скасування оцих боргів. І ми в цих судах будемо виступати в особі захисту прав споживача виконавчого комітету Знам'янської міської ради. Права споживача у таких випадках порушені у тому, що загальнобудинкові лічильники встановлюються з порушенням. В Дніпро Кіровоград говорять, що встановлювати прилади їх зобов'язує закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Прилади мають допомогти боротися з тими, хто краде воду. Встановлюємо на воді вузол комерційного обліку, який дає можливість нам обраховувати, скільки будинок спожив, скільки спожили люди по своїм квартирним лічильникам. Та відповідно до методики, цей різниця між показників, вони розподіляються або нараховуються, або перераховуються на споживачів всього будинку. А абонентам, яким підприємство нараховує тисячі гривень боргу, водоканал радить встановлювати квартирні лічильники. Тоді, мовляв, платити треба буде менше. Тим часом в Олександрії міська влада через незрозумілі нарахування комунальників вже звернулась до обласних депутатів, яким підпорядковується водоканал. Офіційно звернувся з листами і до обласного водоканалу, і до керівництва обласної ради. Але публічно говорю про те, що ми не дозволимо, щоб в нашому місті відбувалися такі речі, які сьогодні відбуваються. Закон повинен працювати на людей і бути справедливим. Якщо хтось використовує його для того, щоб вирішити свої фінансові питання, то це несправедливо і ми цього не допустимо. Водночас Дніпро-Кіровоград планує і далі встановлювати загальні лічильники. Нині на Кіровоградщині такі прилади обліковують витрати води вже у 20% будинків. Олексій Маркулов, Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Приємні новини маємо цього тижня від «Укрзалізниці», що додає нові потяги з Кіровоградщини до Черкащини вже з понеділка 28 лютого. Відтак, нові поїзди з'являться на маршрутах Черкаси-Знам'янка та Черкаси-Кропивницький. А на напрямку Цвіткове-Знам'янка відбудуться зміни. Зокрема, маршрут зміниться на напрямок Миронівка-Черкаси, а приміський потяг Знам'янка-Цвіткове закінчуватиме свою подорож на станції Миронівка. Тиждень, що минає, майже весь складається з історичних для України дат. 20 лютого минули 9-ті роковини з трагічних подій на Майдані під час Революції Гідності. Протягом 18-20 лютого 2014 року силовики розстріляли понад сотні протестувальників. Аби пам'ятати та розуміти важливість тих подій для нашої країни, на Кіровоградщині провели низку тематичних заходів. Один з них – лекція для ув'язнених та засуджених Кропивницького слідчого ізолятора. Зазвичай все, що відбувається в таких установах, приховане від уваги суспільства. Однак нам вдалося побувати на лекції в СІЗО. Як все було, дивіться у наступному матеріалі. Організувати наступну зйомку було вкрай непросто. На переговори та підготовку пішло кілька тижнів. Втім, цей день настав і наша знімальна група вирушає до Кропивницького слідчого ізолятора. Передбачається там і такий захід, зустріч з людьми з того світу. Тобто є їхній світ, а є інший світ. І от сьогодні буде зустріч з нагоди вшанування героїв Небесної Сотні. Ну, така взаємодія розпочалася у нас, здається, з 2015 року, вже точно не пам'ятаю, коли я вперше там був, причому був із повнолітніми, з неповнолітніми, з чоловіками, жінками. Мета – розповідати ув'язненим про історію України. Найкращий відгук, потім приходьте ще. Територія СІЗО – режимний об'єкт. Для того, аби туди потрапити, лектори Юрій Митрофаненко та Олексій Смирнов, а також наша знімальна група проходять контроль. Співробітниця установи робить фото, дані про відвідувачів, вносить в базу даних та видає пропуск. Дякую. Це мені Тримацебович Михайло Олексійович.
Далі проходимо пропускний пункт. Тут відвідувачі залишають мобільні телефони. Виловіть емоції психологічно потім, або другий раз вже воно другий раз. Все, можна? Ні, зараз відкрию. Так, слідуючий. Перший раз, коли сюди заходив, ну було так жуткувато, бо в 2014 році я себе психологічно готував до того, що я тут опинюсь, особливо враховуючи досвід друга майданівця Олександра Ратушняка, якого, як не дивно, залишились приємні спогади. Ну такі, 50 на 50 про в'язницю. Різні, будь ласка. Доброго дня. В лекційному залі на спікерів уже чекають ув'язнені. Слава Україні, хлопці! Під час лекції спікери розповіли про режим Януковича, про причини та значення Євромайдану, про свавілля, беззаконня, жорстокість та про порушення людських прав. Обговорили і особливості перебігу подій в Кропивницькому. Саме сьогодні Україна вшановує події Революції Гідності. Почався він, це Євромайдан, щоб Україна стала частиною там європейського суспільства, а не повернулася до Росії, до тої такої страшної держави, який, скажімо так, не має ні закону, ні честі, ні гідності. Це вже шостий візит Юрія Митрофаненка до слідчого ізолятору. Читати лекції та обговорювати історичні події з ув'язненими вважає важливим фактором для формування громадянського суспільства в Україні. Для того, щоб вони розуміли сутність тих процесів, які відбуваються в країні. Тому що вони про них знають, чують, а задача, щоб вони їх розуміли. Для мене дуже важливо, що коли ці люди вийдуть на свободу, я бажаю всім, хто по легким статтям, вийти на свободу, хто помилився, і стати повноцінними громадянами України. Для цього вони повинні розуміти, що відбувається, тому що вони можуть чути дуже різну інформацію. Я ж не знаю, що вони слухають, що вони дивляться, що обговорюють. Тому хочу їм донести своє бачення ситуації в Україні. Учасниками заходу стали засуджені відділення господарського обслуговування. Серед них Олександр. Чоловік відбуває покарання вже рік. Я пам'ятаю взагалі про Революцію Гідності, так як знаходився на той час на свободі. Наш народ стоїть на правильному шляху для того, щоб здолати цю нечисть, яка прийшла до нас. В першу чергу я хочу вийти для того, щоб показати, що дійсно я на деякий час просто став на не той шлях, який повинен був обрати для себе. І вийду, надіюсь, що своєю працею я допоможу нашій країні. Подібні зустрічі в Кропивницькому слідчому ізоляторі проводять регулярно. Здебільшого приурочують їх до державних свят. Участь у них добровільна. Сьогодні в умовах війни ми маємо згадувати такі доленосні дати в історії України, які стали символом свободи для українського народу. Дані заходи проводяться з метою піднесення патріотичного духу, переконань засуджених та ув'язнених. Всі ув'язнені засуджені мають змогу долучатися до подібних заходів, крім довічно ув'язнених. Адміністрація сподівається, що подібні лекції та заходи допоможуть ув'язненим швидше адаптуватися до нормального життя, коли вони законно покинуть заклад. Анна Гончаренко, Катерина Морована, телевізійні новини CBN. 20 лютого також минула річниця незаконної анексії Кримського півострову Росією. Через 9 років після захоплення території у Кропивницькому відкривається фотовиставка «Історії з окупованого Криму». Організатори представили світлини українських репортерів, які після незаконної анексії працювали в Криму, висвітлювали тему порушення прав людини та фільмували життя родин політв'язнів. Детальніше про історію виставки розповість Олексій Меркулов. Футболка з патріотичними кольорами, ми ризикнули, передали йому в СІЗО тоді на суд. Катерина Єсипенко – дружина журналіста, а нині політв'язня Владислава Єсипенко. Показує його світлини на телефоні. Чоловіка затримали російські спецслужби, коли той був у службовому відрядженні в Криму. 9 березня 21-го року він фільмував акцію на честь дня народження українського поета Тараса Шевченка в місті Сімферополі. І 10 березня, наступний день, його затримала ФСБ Росії на трасі в районі Ангарського перевалу. Під час обшуку його витягли силою з машини, кинули обличчям на землю. І, в принципі, далі Владислав не бачив, що відбувалося з його авто. І вже потім вони сказали, що ось ми тут щось знайшли, там вибуховий пристрій. Суд першої інстанції виніс вирок у вигляді покарання
на 6 років позбавлення волі. Катерина – одна з учасниць фотовиставки «Історії з окупованого Криму», яка відбулась у Кропивницькому. В експозиції 22 світлини трьох українських журналістів – Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук. Репортери висвітлювали тему «Порушення прав людини на півострові». Експозицію презентували до річниці незаконної анексії Криму. Саме в цей день ми тут відкриваємо цю фотовиставку для того, щоб показати, чим живе окупований Крим всі ці роки, а також про те, для того, щоб говорити голосно. Збільшився масштаб репресій, і для людей, які там живуть в окупації, для їхніх рідних, дуже важливо, що Україна про них пам'ятає, що про їх рідних, близьких говорять, і що так само Україна буде боротися і за звільнення людей, політв'язнів, і за звільнення Криму. Як вона бореться за звільнення інших територій. На виставці є 8 робіт фотокореспондентки Аліни Смутко. Жінка показує найбільш зворушливе фото – обшук російськими спецслужбами будинку кримського татарина Юсуфа Тороза 8 травня 2017 року. Це, в принципі, звичайна картинка для обшуку, який відбувається в Криму. Правоохоронці в формі з закритими обличчями, зі зброєю – різні підрозділи, вони приїжджають в кількості від, там, умовно, 10 чоловік. Рано вранці заходять до людей додому, взуті, перевертають все верх дном, що там є, намагаються знайти заборонену літературу, заборонені речовини, в залежності від того, яку справу вони намагаються сфабрикувати. У Кропивницькому виставку можна переглянути до 27 лютого на першому поверсі торгівельного центру «Депот». Далі експозицію планують показати у Чернівцях, Одесі, Луцьку та Львові. А 18 травня, до Дня роковин депортації кримських татар, фотовиставку презентують в Європарламенті в Брюсселі. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Минулого року порушувати права людини Росія продовжила і на окупованих територіях півночі, сходу та півдня нашої країни. Тож разом із звільненням захоплених громад Україна працює над дотриманням прав людини. Так, цього тижня в Олександрії відкрили простір для дівчат та жінок під назвою «Вільна». Тут відвідувачки, крім психологічної та соціальної підтримки, зможуть відвідувати майстер-класи, спортивні заняття та тренінги. Реалізували проєкт за кошти організацій донорів та сприяння Олександрійської міської ради. Двері офісу «Вільна» відкриті з середи по п'ятницю за адресою проспект Соборний, 92. Благодійний фонд «Посмішка.ua» разом з ООН у галузі народонаселення ЮНФІПІ за фінансуванням USAID відкрили дружній простір для жінок та дівчат. У фокусі – турбота для жінок та дівчат, їх фізична та психологічна оновлення. Війна мене навчила тому, що крім базових послуг, які може надавати міська влада, це там освіта, медицина, культура, для людини дуже важливо і те, як вона може себе реалізувати. Тому сьогодні місто Олександрія відкрите для будь-яких громадських ініціатив. І, напевно, найболючіша дата в нашому сьогоденні – 24 лютого. Вже рік наші співвітчизники протистоять Росії, яка напала на суверенну державу, вбиває цивільних та має на меті знищити українську державу. Ця боротьба наскільки всеохопна, що, напевно, немає жодного українця, на якого б не вплинула війна. Тож ми зібрали історії кропивничан та переселенців, які ще рік тому вели звичайне життя та мали виключно цивільні плани на майбутнє, а сьогодні вже на різних фронтах наближають перемогу України над ворогом. До територіальної оборони Олександр Козловський записався напередодні повномасштабного вторгнення. До цього чоловік працював фотокореспондентом. Олександр став відомим завдяки фотокартці, яку зробив у 2015 році. На світлині Саша Матвієнко – донька військового, який загинув в зоні АТО. В руках дитина тримає орден, який її татові вручили посмертно. Відтоді Олександр і сам двічі став батьком. Про те, що відкладе камеру та стане військовослужбовцем, ще рік тому не міг повірити. Ще більше впевнився, що нічого матеріально в цьому світі не вартує, що дружба і такі людські цінності, братерство, побратимство, посестринство вартує набагато більше, ніж все матеріальне, бо все приходить і йде. Ну, і що головне – залишатися людиною. Кардинально змінилося життя в журналістки телеканалу «Вітер» Ірини Вернигори. Через війну вона переїхала в Німеччину. Втім, і там Ірина знаходить можливість знімати сюжети для телеканалу. Висвітлює мітинги та інші події на честь України. Свій останній сюжет
Я зняла про дівчинку, яка вивчає німецьку мову, яка має німецьке коріння і дуже мріє поїхати в Німеччину на навчання. І в той момент я б ніколи в житті не могла подумати, що я колись буду зв'язана з цією країною, що мені доведеться вивчати німецьку мову, тому що в мирний час з власного бажання я б ніколи цього не зробила. Тепер ти розумієш, що випити кави зранку з колегами, побачитися з друзями ввечері, обійняти своїх рідних – це так цінно. Місце проживання змінив і Олександр Кашлаков. З рідного Слов'янська в Кропивницький чоловік переїхав на початку березня. На Донеччині він очолював Центр культури та дозвілля, працював з молоддю. Робить це і надалі. Спільно з міжнародними партнерами він реалізовує 4 великі проєкти, направлені на підтримку молоді. До втілення ініціатив залучені понад 600 українців, а цільова аудиторія усіх проєктів становить понад 100 тисяч людей. Каже, у такий спосіб віддячує місто за гостинність. Ми робимо свою роботу, те, що ми робимо в Слов'янську, ми робимо зараз в Кропивницькому і в Кіровоградській області, майже в усіх 49 громадах. Тому, а я не знаю, чи був інший якийсь варіант цього не робити, або робити це не так. І те, що я знаю точно, очікування, просто сидіти в очікуванні – це найгірша стратегія. До повномасштабного вторгнення кропивничанин Юрій Тушевський працював ведучим, проводив весілля та різноманітні корпоративи, працював на телебаченні. Свою професію змінив у перші дні Великої війни, почав займатися волонтерством для військових, а нині працює з молоддю. Каже, хоче, щоб його робота приносила суспільну користь. В умовах війни всі думають про військових, і це правильно. Всі думають про ВПО, і це правильно. Всі думають про людей, які виїхали за країни, і це також правильно. Але мало хто думає про молодь, яка залишилась тут, і що їй робити. А вони страждають також, травми в них залишаться. І ми почали займатися цим під час війни, я думаю, що обов'язково ми продовжимо це і після війни. Допомогою для військових Катерина Колтунова займається з 2014 року. Але торік масштаби цієї діяльності стали більш глобальними. Нині свій волонтерський досвід жінка використовує на посаді заступниці начальника обласної військової адміністрації. Її головна мета – зробити все, аби війна з Росією закінчилася раз і назавжди. Моєму брату, коли почалась війна в 2014 році, було 10 років, і зараз моєму сину 10 років. Мені не хочеться, щоб через якийсь час і перед ним поставало питання, чи йти в гвардію наступу, чи продовжувати бути студентом. Повномасштабне вторгнення змінило кожного з героїв цього сюжету. Втім, не змінило одного – впевненості в спільній перемозі українців. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Рівно рік тому ми з колегами прийшли в офіс. Так само, як і всі українці, не відривали очей від новин, ми були розгублені та налякані. Але в цій студії ми вирішили продовжувати інформувати містян та переселенців. Відтоді наш інформаційний фронт працює щодня, і ми дякуємо, що ви з нами. А які найбільші зміни привнесла в життя кропивничан війна, ми традиційно поцікавилися у містян. Їх думки для вас записала наша Марія Матюнькіна. 24 лютого – річниця повномасштабної війни. Вона вплинула на життя кожного українця. А як війна вплинула на життя кропивничан? Про це дізнаємось зараз. Моя жизнь давно война началась, в 2014 году, поэтому в 2014 году я переехала в Кропивницкий. В общем, уже жизнь поменяна и уже идет своим ходом. А что сидеть ждать? Крім того, що смуток, печаль і состояние здоров'я. Це переживання дали сильно. Діабет, сахар піднявся, серце, все це. Дуже переживаю за своїх близьких, рідних. Тому вона дуже погано впливає, особливо на маленьких дітей. Ну, можливо, з'явились якісь нові можливості? Так, з'явилися, звісно. Пошук роботи, наприклад, якщо там виїзд за кордон. Але все рівно, була така можливість виїхати, але я не захотіла виїжджати. Тому що я люблю свою країну і я залишуся тут до останнього. Вільне переміщення. Я не можу, переміщуватись, куди я хочу. Треба... Батько пішов на війну. Дуже переживаю. Змінилось тільки те, що чоловіка нема поряд. Ну, ви знаєте, поки так, щоб сильно негативно, крім того, що в мене дитина воює,
Ну, а так все йде своїм чередом. Працюємо додому, на працю, з праці додому і чекаємо наших хлопців. Звісно, тільки негативно. Ми ВПО з Запоріжжя переїхали, але тут позитивно. Кропивницький зустрів нас радісно. Дякую, що тут працюють школи і дитина ходить на нормальне навчання. Ми намагаємось не загубити себе і жити. Що робити далі, так ми живемо, але чекаємо, що незабаром все зміниться і ми повернемось врешті-решт додому. Для наближення перемоги України та звільнення наших територій ми готові на будь-які зміни. Тож залишаємося мужніми та сильними, щоб здобути таку бажану перемогу. Слава Україні! Вірять і наближають перемогу України на своєму фронті і наші спортсмени. Вперше за 23 роки троє атлетів з Кіровоградщини вибороли право представляти нашу країну на Олімпійських іграх. Але чи візьмуть вони участь у найважливіших у своєму житті змаганнях, ще невідомо. Адже Україна може відмовитись від Олімпіади, якщо до неї допустять росіян та білорусів. Один із спортсменів – кропивницький легкоатлет із стрибків у висоту Олег Дорощук. Ми відвідали одне з його тренувань, щоб дізнати, як спортсмен готується до Олімпіади та що думає про бойкот змагань. Кропивницький легкоатлет зі стрибків у висоту – 21-річний Олег Дорощук. Один з кандидатів на участь в Олімпійських іграх, які пройдуть у 24-му році в Парижі. У спорті хлопець з дитинства. Але серйозно легкою атлетикою займається останні 6 років. Свої досягнення пояснює комплексною підготовкою не лише фізичної форми, а й самопочуття та морального стану. Мої цілі, мрії, до яких я стрімко йду, і це мене мотивує не зупинятися. Того, що хочу сам собі, мабуть, довести, що все-таки все, що запланував, все можу сам зробити. Зараз Олег – майстер спорту міжнародного класу та член збірної України з легкої атлетики в основному складі. Таку майстерність Олег здобув під керівництвом тренера Геннадія Здітовецького. Він до мене прийшов від другого тренера, від іншого тренера. Йому було тоді 15 років, він тоді стрибав 1 метр 80 сантиметрів. Другий розряд. Через півтора року він виконав майстра спорту, стрибнув 2,15. У нього рекорд приміщення 2 метри 28 сантиметрів, на свіжому повітрі на стадіоні 2 метри 27 сантиметрів. Кандидатом на участь в Олімпійських іграх спортсмен став завдяки своїм здобуткам. У нас три спортсмени. І серед цих спортсменів є Дорощук Олег. Він минулий рік провів дуже гарно, був учасником чемпіонату світу в Америці, в Орегоні, а потім на чемпіонаті Європи, це було в серпні в Мюнхені, посів 4-те місце, це серед дорослих. Втім, навіть попри статус кандидата на участь в Олімпіаді, Олегові необхідно ще виконати певні нормативи, аби закріпити своє місце. В легкій атлетиці існують олімпійські нормативи. Ці нормативи зазвичай за останні роки виконують не всі. В світі, якщо виконає 8-10 стрибунів висоту, то це буде добре, а інших добирають по рейтингу. Тобто на Олімпійські ігри, як на чемпіонат світу, будуть допускатися приблизно 30 спортсменів. Підготовка до Олімпійських ігор – довготривалий процес, що включає не лише тренування, а й змагання. У нас є план дії, ну, в 23-му році у нас є кілька відповідальних змагань, серед них дорослий чемпіонат України. Потім ми плануємо в липні місяці прийняти участь в чемпіонаті Європи серед молоді, де у Олега є можливість така і є такий план посісти перше-третє місце. І в серпні місяці в Будапешті планується чемпіонат світу серед дорослих. Втім, попри те, що на підготовку до Олімпіади Олег разом з тренером витратили чимало часу, участь у найпрестижніших світових змаганнях для України залишається під питанням. Наша країна може відмовитись від Олімпіади, якщо на спортивній арені виступатимуть росіяни та білоруси. Не хотілося б виступати з ними в одному секторі, але якщо не станеться, все одно рішення будуть приймати наші національні олімпійські комітети, тому не знаю навіть. Ну, не хотілося б виступати, але повністю бойкотувати, мені здається, теж неправильно, тому що більш ми і так не виграшному становищі будемо, і так багато дуже чого втратили. А якщо ще й не поїдемо на Олімпіаду, то вони будуть там, а ми не будемо. Нагадувати про терор Росії проти українського народу важливо і на спортивній арені, вважає Олег. Люди бачать, що українці незламні, виступають попри все, попри відсутність світла, зв'язку, ну, багато всього, чого попри війну в країні, все одно виступають за кордоном, показують результати, піднімають український прапор. Ну, якось люди
європейці не так забувають, що в нас коїться. Відомо, що уряди 34 країн, зокрема і Франції, яка приймає Олімпіаду, закликали Міжнародний олімпійський комітет не допускати спортсменів із Росії та Білорусі до змагань. Тож Олег не втрачає сподівань представити Україну та Кіровоградщину на всесвітній арені. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Такими були головні новини останнього тижня зими. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Продовжуємо наближати перемогу України та побачимось вже у наступних випусках на телеканалі «Вітер».